Власний телевізор і кіно у великому торговельно-розважальному центрі. Саме так відзначили Міжнародний день людей з інвалідністю члени громадської організації із назвою «Світ без бар'єрів». Три десятки людей, більшість з яких пересуваються на візках, вирішили нагадати суспільству про тих, хто потребує особливої уваги. Мы хотим показать, что таким людям нужна доступность. Они тоже хотят ходить, как и все, свободно перемещаться, чтобы не было никаких преград. Поэтому у нас так и называется «Свет без барьеров». Так у нас задумка сама с самого начала идет. И это именно для того, чтобы, во-первых, эти люди, как я потом узнала, я как случайно попала, вот, я до этого не знала эту проблему. Мало того, что оно ограничено в пространстве, в возможности, но еще... У людей из-за этого есть тоже какой-то свой барьер внутренний, и мы хотим вот этим показать, чтобы люди выходили, присоединялись к нашей организации. Громадські активісти встановили відповідні банери і навіть придбали попкорн – невід'ємний атрибут кіноперегляді. Кажуть, українському суспільству поки не вистачає розуміння і культури, аби усвідомити – людей з обмеженими можливостями не існує, всі мають бути рівними. Мы природні, мы такі ж точно люди, як всі решта. І у кожного свої можливості, і той термін «люди з обмеженими можливостями», він не зовсім коректний. Є певні норми, до яких прагне суспільство, і ми в ці норми повинні також входити. Ставлення до людей з особливими потребами, кажуть вони, самі змінюються на краще, щоправда, недостатньо швидко. Однією з головних залишається проблема доступності. Пандусів на перехрестях, на пішохідних переходах, так само питання доступності до медичних закладів, до поліклінік, лікарень, той самий, навіть, скажімо так, медико-соціальна експертна комісія, приміщення, так само там пандуса нема. Можна зробити доступними кінотеатри, музеї, театри. І ми вирішили зробити такий імпровізований кіносеанс в кінотеатрі, щоб показати, що це можливо. Чому, ну, коли вирішується питання щодо будівництва, ну, часто забувають про те, що є окремі потреби і їх також треба враховувати. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.